Різдвяна українська пісня про ластівку, яка повернулася додому, має багато світових інтерпретацій. Лунає і на сході Норвегії – українською. У різдвяний плейлист додали її не випадково. Через музику хотіли показати норвезьку солідарність з українським народом, каже керівниця хору Анне Рюрдам. Щедрик вибрали тому, що в хорі хтось запропонував заспівати «Carol of the Bells», англійську версію, яку ви, можливо, знаєте з фільму «Сам удома». Але як тільки ми змогли її заспівати, ми попросили диригента заспівати її мовою оригіналу. Пісня про все хороше, про надію на мир. Про надію на мир українці знають не з чуток. Можливість виразити це вкотре – пісня. Поки таке діло, треба спіти щедрик, ми його поємо. Тому що, коли ми хочемо піти, поє наша душа. Українські дівчата допомагали норвежцям із правильною вимовою. Я була здивована перший раз, коли ми побували на репетиції, то вони досить добре говорили українською. На мій погляд, вони здатні виконати будь-яку пісню на будь-якій мові. І щедрик є тому прямий доказ. Долучали норвежців і до української культури. Тому що цю пісню я співала з самого дитинства, мене навчила співати моя мама. Я завжди співала у своїх родичів на Різдво. І дуже класна атмосфера перед Різдвом. Щедрик – народна пісня, яку виконували в дохристиянські часи напередодні Нового року. Відомий український композитор Микола Леонтович написав до неї музику. Понад 100 років тому щедрик зазвучав в Америці та Європі. Різдвяного настрою вам бажають Валентина Максимович, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».